9 ранку, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 22 листопада, 1364-й день анексії Криму. Студія Скандер Мометов. Пошта, телеграф і телебачення. У Луганську військовий переворот. Конфлікт між керівником так званої ЛНР та її ж міністром внутрішніх справ досяг критичної точки. Після того, як ватажок самопроголошеної ЛНР звільнив свого силовика Корнета і порушив проти нього кримінальні справи, особиста гвардія відставника «Беркут» захопила центр столиці. Зайняті міністерства та концерн телерадіомовлення. Не працює мобільний зв'язок. Основні вулиці Луганська заповнені бойовою технікою. За інформацією російського телеканалу «Дождь», Кремль став на бік бунтівного так званого міністра внутрішніх справ і підтримує відставку Плотницького. Також повідомляється, що в Луганськ прибули загони російських спецпризначенців та війська братньої так званої ДНР. Офіційно, аби не допустити бійки між своїми ж. Однак її лідер Олександр Захарченко не приховував зазіхань на луганську частину окупованих територій. Плотницький, за інформацією російських ЗМІ, утік з Луганська. В результате деструктивных действий ряда должностных лиц усилилась критика правоохранительного ведомства в средствах массовой информации. Указанными лицами в течение длительного времени к главе Луганской Народной Республики целенаправленно доводились недостоверные факты о якобы причастности структуры МВД к противоправной деятельности. Заяви Корнета не мають ніяких підстав і юридичної сили. Ще з вчорашнього дня Корнет законно усунутий із посади, яку займав. Є рішення суду. Зі свого боку хочу запевнити, що ситуація є під контролем керівництва Луганської Народної Республіки і найближчим часом буде повністю вирішена. Через загострення ситуації на Луганщині надвечір позачергове засідання воєнного кабінету скликав президент України. Про це Петро Порошенко повідомив у своєму Фейсбуці. На засіданні заслухали доповіді керівників силових відомств. Представникам спільного центру з питань припинення вогню доручили активізувати взаємодію з моніторинговою місією ОБСЄ, аби проінформувати про події західних союзників. У зв'язку із збільшенням кількості російських військових, а також активізацією найманців, українські збройні сили готові до будь-якого розвитку подій задля гарантування безпеки мирного населення. Зняття санкцій з Росії мають обговорити у ПАРЄ. Постійний комітет Парламентської асамблеї Європи отримав запит на проведення дебатів щодо ймовірного зняття санкцій та відновлення участі росіян у роботі асамблеї. Порядок денний комітету засідання ПАРЄ оприлюднили учора ввечері. Комітет має зустрітись 24 листопада у Копенгагені. Резолюція, на яку посилається запропонований пункт, присвячений питанню відновлення права російської делегації у рамках ПАРЄ, тобто зняттю з Росії політичних санкцій. Експерти зазначають, що статус питання, що планують обговорити, не передбачає, що за підсумками обговорень будуть ухвалюватися якісь рішення. Утім, це обговорення може показати готовність асамблеї до зняття санкцій з Росії на сесії, що відбудеться у січні 2018-го. 3 роки поспіль одна з держав-членів Ради Європи, Російська Федерація, брала участь у діяльності та була представлена в органах лише однієї з 2 статутних органів організації, а саме Комітету міністрів, але не в асамблеї. Асамблея висловлює жаль з приводу того, що в результаті реакції на цю ситуацію Російська Федерація оголосила 30 червня своє рішення призупинити виплати внесків до бюджету Ради Європи до повного та безумовного відновлення повноважень делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Пліч-опліч з відважними в Україні стартувала найбільша правозахисна кампанія – марафон написання листів. Компанія об'єднала активістів з понад 200 країн світу. В рамках марафону людей закликають підтримувати правозахисників з різних країн, яких переслідують уряди. Для України однією з основних є справи Мірусіна Куку. Кримсько-татарський активіст торік був несправедливо заарештований окупаційною владою Криму. Від початку окупації півострова та хвилі насильницьких зникнень активістів він не зміг лишитися осторонь та приєднався до Кримської контактної групи з прав людини. Активність Еміру Сіїна не залишилася непоміченою. З липня 2014-го до нього почали навідуватися ФСБівці. Двічі проводили обшук. Торік у лютому чоловіка заарештували. Відтоді він перебуває під вартою за звинуваченням у членстві у терористичній організації та плануванні захоплення влади у насильницький спосіб. Нині Емір Усіїну Куку загрожує 25 років в'язниці.
Родина Еміра Усеїна також під тиском. Через місяць після арешту до його 9-річного сина Бекіра у школі підійшов працівник ФСБ і сказав, що тато зробив щось погане та буде гнити у в'язниці 12 років. Цей інцидент дуже налякав хлопчика та усю родину. Підпишіть петицію до Генерального прокурора Російської Федерації, вимагайте зняти всі обвинувачення з Еміра Усеїна Куку та припинити переслідувати його родину. Скасувати незаконний військовий призов в окупованому Криму вимагає український МЗС. Дипломатичне відомство висловило протест у зв'язку з призовом Федерації на військову службу громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території. За даними російського Міноборони, цієї осені понад 800 кримчан відправили до місць несення служби. Цього року окупанти планують направити з тимчасово окупованої території близько 2000 людей на укомплектування своїх збройних сил. У відомстві нагадали, що Генасамблея ООН торік у грудні закликала Москву не примушувати мешканців Криму служити в її збройних силах. МЗС України вимагає від Російської Федерації скасувати незаконне рішення про призов на військову службу на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та Севастополі, усунути всі спричинені ним наслідки, забезпечити неухильне дотримання своїх міжнародних зобов'язань як держава-окупанта, а також повною мірою виконати резолюцію Генасамблеї ООН. Путін додзвонився до Трампа. Напередодні президенти Росії та США провели телефонні перемовини, у яких у тому числі торкнулося і питання Донбасу. Про це повідомляє Associated Press. Розмова була зосереджена на Сирії та Україні, а також Ірані та Північній Кореї. Примітно, що перемовини пройшли одразу після того, як російський президент Владимир Путін зустрівся в Сочі з президентом Сирії Башаром Асадом. У Білому домі повідомили, саме аби розповісти про цю зустріч, російський президент і зателефонував Трампу. Як повідомили російські ЗМІ, після зустрічі Путін повідомив, російські збройні сили припиняють свою військову підтримку сирійської армії. І вже сьогодні, у тому ж Сочі, Путін має зустрітися із президентом Туреччини Реджеп Таїпом Ердоганом. Цю телефонну розмову вже розкритикував американський сенатор Джон Маккейн у своєму мікроблозі у Твіттер. Голова комітету Сенату із оборони написав, що перемовини свідчать про те, що Трамп хибно припускає, що в США і Росії є спільні інтереси. Це в черговий раз демонструє хибність віри президента, що у США є спільні інтереси з Росією. Крім того, це доводить, що нам необхідна стратегія щодо Сирії. Повітряний простір Естонії знову порушив літак з Росії. Про це напередодні заявив естонський штаб Сил оборони. Іл-76 перетнув повітряний кордон по обіді. На радіоконтакт з авіаційною службою Естонії літак не виходив. МІД Естонії вже викликав російського посла і вручив йому ноту. За цей рік це вже другий випадок порушення кордону. Минулого року таких випадків було 7. Курортний збір на рівні з сусіднім Краснодарським краєм встановили для кримчан. Тепер усі, хто надають послуги туристам, платитимуть по 10 рублів з людини за день. Гроші окупаційні урядовці Криму планують пустити на розвиток інфраструктури окупованого півострова. Плату братимуть з 1 травня по 30 вересня. Ці дні тут називають високим сезоном. Щоправда, кількість відпочивальників після анексії впала чи не в 5. Замість 8 мільйонів туристів до Криму не приїжджає і 1,5. Росіяни не обирають півострів через незручності з переправою, українці через війну з Росією та окупацію. Вже третє літо поспіль кримські пляжі майже порожні. Шар мазуту та загиблі птахи. Екологічне лихо у Севастополі. До берега там прибило мазут, який тривалий час плавав у бухті. Про це повідомляє у соцмережі один з мешканців міста. Чоловік пише, що прибиральний катер проводив якісь роботи, утім все намарно. Мазут і досі у бухті, і від нього почали гинути качки. Старовинне грецьке поховання знайшов у Євпаторії випадковий перехожий. Чоловік побачив у піску край великої кам'яної плити. Про знахідку він повідомив до місцевого краєзнавчого музею. Працівники відкопали великий кам'яний ящик. Знахідку кваліфікували як поховання дитини, датоване 3 століттям до нашої ери. Такі знахідки трапляються вкрай рідко, кажуть історики. Раніше у цьому районі нічого подібного не знаходили. Наразі це всі новини. Ефір на АТР продовжить програма «Саба» з Єлизаветою Цереградською. Будьте з нами.